Шановні любі друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі Мастер-клас на дачі. Це відео буде присвячене 11-му візиту на мою дачу. Звісно, всі, хто вже давно дивиться мій YouTube-канал, знають, що на дачу я їду не так відпочивати, як працювати. І, як всі знають, дуже часто це дуже важко працювати. Тому я одразу ж скажу, що про відпочинок поки що я тільки мрію. Лише зробив такий коротенький вступ для того, щоб нагадати вам, хто ще не підписаний, підписуватись на наш канал. Чекаю від вас підтримки. Посильної підтримки, звісно, не грошима, а іменно підписка, вподобайка і комент. Комент ваш довгоочікуваний комент. Так що, друзі, я вирушаю в дорогу і дивіться це відео про 11-й візит, який відбувся з 12 по 15 червня. Дякую. Друзі, привіт всім. Приїхали ми на дачу цього разу 12 червня, в понеділок. Також і 13-го у вівторок було дуже холодно. Не було бажання навіть і знімати. А сьогодні вже 14-те, середа. Ми третій день на дачі. Вирішив покосити кругом. Кругом нашої дачі. Ось так цілком покажу нашу ділянку дачну. І ось я знизу вирішив почати обкошувати. З самого низу, от туди до рога, де ми завертаємо, і там основна вулиця у нас, де вже в'їзні ворота на нашу дачу. А тут просто є у нас така маленька каліточка, ось тут калітка. Тут щиток, електрощиток, я зразу під'єднався і обкошую. Так що будемо косити. Пам-пара-па-парам. Щось трошки не хоче. Попробую інше свердло. Пробуємо
пробуємо інше сверло. Шановні, з таким превеликим нажимом, просто я не знаю, як це навіть сказати. Одне єдине, що я можу сказати вам, оце я взяв набір отаких свердл. Зазвичай я не рекламую і не антирекламую. А оце от безподобство. Оце. Я навіть не буду вголос називати цю фірму. Хвирму, я би сказав так би. По-нашому, вибачаю за мій діалект Поліщук. Я кажу як Поліщук. У нас у Поліщуків свій діалект, але оце ганьба. Це уже третє свердло лопається, димить. Просто і написано профі, зеніт профі, свердла по металу. Оказується, зеніт, ну я вже сказав, вибачте, просто емоції, я вже другий день користуюсь оце цими свердлами. Не купляйте зеніта. Зеніт персона нон грато, так би скажем по-італіянськи. Третє свердло трьох калібрів різних перепробував. Це просто жахи. Ну, буду мучитися далі, а завтра вже повертаюся з дачі у місто. Уже навіть нема емоцій і слів, уже одна слина валить. Так що, друзі, допіляю вже сьогодні якось, точніше, досвердлю. Вже ж почав. Я вже хитрю трошки. З хитринкою. Беру спочатку маленьким свірлишком роблю тонюсіньку дюрочку, потім більше, більше, більше і доходжу до того діаметра, який мені потрібен. Так що вибачайте за мій поліський говор, ну вже емоції через край. Отак ми балакаємо заздалегідь, коли вже нервів не вистачає, то зазвичай отак ми балакаємо. Да, у нас кажуть, не розмовляєм, ну і не розговарюєм. Ми просто балакаєм. Так що, вибачай за мій суржик поліщуцький. Намагаюсь далі досверлити. Оце я, бачите, от таким тонюсіньким ось висвірлюється, нібито нормально, так? А потім я все більше, більше, он тут навіть видно, як я з яким надмірним зусиллям це все роблю. Оце такі жахи. Буду далі. Будемо пробувати далі. Вже два вже получилось. Два. Ще два і ці чотири. І на сьогодні це мені задача, я відмучив. Два стовпчика вчора так само мучився. Так що ще трошки мороки і мук.
треба робити і перекури. Перекури треба робити. Бо чую, вже аж горить сверло. Не повинно давати такий, знаєте, цей запах, коли ти свердлиш класним, високоякісним свердлом. Воно повинно, да, десь можливо, ну, це дуже м'який метал. Розумієте, оці уголки, не уголки, профіля, оці профіля, стовпчики, вони дуже м'який метал. Я провіряв. Пилкою, ось о, беру пилку, звичайною пилкою. Перепилюю, оце ж я позапилював, позагинав, оце все вручну. Ніякої не болгаркою, бо болгарка у мене рвуться круги. Болгарка щось у мене рве трошки. Б'є, видно, не за... не відцентровує круг, прижимаючи. Уже діаметр не той, стара дуже болгарка, треба міняти болгарку. Одним словом, я вручну все зробив, запіляв, дуже м'який метал. Пилиться пилкою по металу дуже просто. Так що я точно знаю, що він м'який. А от сверло, любе більш-менш середнього і вищої якості металу, іменно класу, по металу, повинно робити все нормально. По крайній мірі, справлятися цим. У мене вже поламалося, я вон там повикидував вже три сверла. Я вже казав, ну я вже емоції через край, я вирішив вже поділитися з вами оцею такою проблемою. Так що оцей зеніт, так би його перетак, хай їм сверлять ті, хто його зробив, чесно. Це вже вибачає за емоції. Так що отак от я, оце зараз тонюсіньким таким, бачите, сверлю. Потім переставляю чуть більше, і це вже третє буде по діаметру. Починав я вон таким зовсім тонюсіньким. П'ятерочка, сімерочка і дев'яточка. От якраз на 9 мені потрібно. 9, щоб потім кріпити балки, бруски на ці. І отам, де я знімав у мене в дворі, ми розбираємо. Уже майже розібрав я он навіс. В минулих відео я показував ось оцей навіс розібраний. Я розбираю, і отут буде новий. Оце ж стовпчики якраз. От сюди я готую стовпчики. От. Будуть стовпчики. Отак виглядає зверху подвір'я. Ось. Тут трошки навели порядок. Ну, ще тут до порядка далеко. Це прибереться все. Стіни буду закінчувати. Пол треба зробити. Ну, і потім уже це все закінчується. Вимили стекла сьогодні з мамулею. Аж красотень. Світліше в хаті стало, як то кажуть. Ну, це ще хатою важко назвати, це другий поверх. Уже скільки років я ніяк, то батько починав його робити, це зараз є сам, батька нема давно. То я вже пообіцяв, як то кажуть, що я тут все закінчу. От і тягну лямку. Я радий, що я зв'язався з цією справою. Мені це подобається, але ж проблема в коштах і у вільному часі. Найбільша проблема. Не вистачає часу, як завжди. Трошки ще ж намагаюсь працювати у місті. Але моя мрія залишитись жити тут. Тут моя душа. От в цих стінах моя душа. Так що я поступово буду тут, як то кажуть, окапуватися. Вибачайте за мій поліський суржик. Буду окапуватися тут і намагатися мешкати іменно тут. Я вже узнавав, тут навіть нам можна і прописку оформлювати. Так що вболіваємо разом. Тому я й кажу, друзі, пишіть, кажіть любі поради. Як оце з цими свердлами поступати? Як, взагалі, з цими круги
Круг беру, ну правда, дешеві круги беру для розрізки метала. По 45, по 50 гривень. Круг з'їдається моментально. 2-3 стовпчика розрізав, отак, раз-два, і все. Круг лисий, вищерблений, вищерблені, коротше, я не знаю, що робити. То я вже 2 стовпчика цих допилював вручну, пилкою. Просто я показував, дідовською пилкою ще. От так от. Так що жду ваші поради, пишіть активніше, давайте, друзі. Можливо, в кого є щось, буду дуже вдячний вам. Не забувайте підписуватися, а я сверлю далі. А що робить? Буду далі сверлити. Не повинно так бути. Дим іде, диміра валить вовсю, капець. Ну, все. Трошки розширив, ще одним сверлом пройдусь і на сьогодні все. Ще трошки городини зніму, я обіцяв. Дивіться, дивіться, хоч оце, після оцих нервів всіх, оце радує око. Дивіться, друзі. Видно, я надіюсь, видно, так? Дивіться, яка красота. Картошечка рядочками. Дивіться. Хоч де-де, но тут у нас є чим і трошки поділитися і порадіти з вами разом. Дивіться. І навіть отам уже морковка, морквичка посходила по чуть-чуть. Ми вже третій раз пересівали. Так що, тут хоч у нас порядок. Трохи сонце вже на цю сторону, то... Але ж я бачу, трошки видно, так вам? Ага, да, трошки видно. Ну, отак от. Бо я думав, знизу так я не покажу, а зверху краще видно. Чесночок уже от-от-от вже ще... 2-3 недільки і вже буде такий. Уже трошки намагаємося висмикувати, такий він білесенький, молодесенький, там такі головки зав'язуються вже гарненькі. Капусточка поки тьфу-тьфу-тьфу. Ось так, капусточка тут трошки. А картопелька, вдало покропили її від жука і стоїть поки як гвіздочки. Звиняюсь за мій поліський суржик. Перчик там ото, в три рядочка отак от. Думаю, також вам трошки видно. Ну і там трошки томатів у нас, он там. Кабачки тут. Трошки захворіла у нас абрикос. Оця от. Надіюсь, видно трошки. Я її підчикрижив, бо дуже щось таке напало, ну... Обробив оце все, що залишилось, і вона все одно у нас перемерзла, і я думаю, що вона все одно не буде давати плодів у цьому сезоні, і я вирішив її підчикрижити. От, це у нас був уже, якщо я не помиляюсь, 11-й візит, 4 дня. Ну, понеділок, вівторок, середа і в четвер до обіда. І все. Я вже не витримую. Вже тут і на нервах трохи, і та й так замучилися поливати. Зараз ось через півгодини тут закругляюсь уже я на горищі. Я кажу по-нашому, по-поліщуцьки. Горище. Поки це ще горище для мене. Приведу до ладу, буде, можливо, і мансандра. Тоді я вже буду круто по-європейськи називати мансандра. Поки що це для мене горище. Тут полусклад, полумайстерня у мене і так далі. Так що, вибачаюсь за мій французький тепер уже. Друзі, чекаю ваших порад найбільше.
Ну і не забувайте підписуватися, розказувати друзям, знайомим, близьким, родичам, сусідам про наш канал. Можливо, мене вже хтось дивиться із наших посільчан, як то кажуть, з нашого хутору тут, Озірнянського. З задоволенням радий був би почути від вас слова. Так що завжди радий допомогти тут. Всі знають, що якщо треба допомога, я тут. До 2-3 дня, як мінімум, тут на тиждень, влітку. Ну, взимку поки що опалення нема, то взимку намагаємося якось мешкати трошки в місті. Ну, це тимчасово. Скоро і ми це виправимо, і все буде Україна. Так що, друзі, до скорих зустрічей. Не скучати. Па-па всім, удачі!